Із Тбілісі з медалями. Боксери Дніпропетровщини з тріумфом повернулися з юніорського чемпіонату Європи. На змаганнях у столиці Грузії наші юнаки і дівчата здобули одну золоту, дві срібні і одну бронзову нагороду. З героями європейського турніру поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. На шиї 14-річної Вікторії Щербини – срібна медаль чемпіонату Європи. У півфіналі турніру представниця Кам'янського перемогла спортсменку із Хорватії. Втім, у фіналі поступилася росіянці. Я до сих пор не могу осознать тим, що я вже є срібним чемпіоном Європи. Це до сих пор для мене щось особливе. Соперниця була росіянка. Було переживання тим, що я думала, що ця дівчинка більш опитна, так і виявилося. Що дівчинка левша, я з левшою не дуже люблю працювати. Ще 10 місяців тому Вікторія займалася гандболом і лише за щасливого збігу обставин вийшла на боксерський ринг, каже тренер спортсменки Геннадій Молоков. Історія з Вікою – це історія практично якби Золушки. Потому что человек за 10 месяцев тренировок достиг такого успеха на чемпионате Европы, добиться серебряной медали. Некоторые, будем откровенно говоря, за всю жизнь такого не добиваются. Но она человек, который очень работоспособный, она умеет услышать тренера и слушать, и выполнять поставленные перед ней задачи. Ще одну срібну медаль у ваговій категорії до 46 кілограмів завоювала 16-річна Софія Турбініна. На шляху до медалі боксерка з Павлограда перемогла спортсменок з Греції, Вірменії і Грузії. Натомість у фіналі судді із рахунком 29-28 віддали перемогу її суперниці. Ми просчитали дівчинку. Дівчинка теж була левша, а це дуже рідко буває. Левшей дуже мало. Я теж левша. І дуже странно, коли зустрічаються одразу в рингі дві левші. Ну, вроде бы, первый раунд забрала я, второй раунд выиграла соперница чисто, а третий раунд был равный. Запам'ятається цей європейський турнір і юному Владиславу Поліводі. 16-річний дніпрянин виборов бронзу та виконав норматив майстра спорту України. Особливо закарбувався спортсменові чвертьфінальний бій з боксером із Вірменії. Виграв по більшій частині за счет того, за счет желання, за счет стремління, за счет характеру. Ну і з цим армяном я вже зустрічався в Харкові на міжнародному турнірі. Тобто у мене були записи бою, тобто я це все проаналізував з тренером. Хлопці і дівчата виклалися на повну. Так оцінюють виступ юних боксерів на європейській першості тренерський штаб Дніпропетровської команди. Дуже добре виступила команда Дніпропетровської області на чемпіонаті Європи. 4 представителя, 3 дівчинки, 1 хлопчик і 4 медалі. Я думаю, це найкращий показатель областей з України. Зараз майбутні зірки боксу готуються до нових стартів. Вже за рік вони представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонатах світу і Європи серед молоді. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».